Вітаю вас на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. У одному з перших випусків на каналі, присвяченому видатному українському військовому та політичному діячу 16 століття Дмитру Байді-Вишневецькому, неодноразово згадувалося ім'я легендарної Роксолани. І я вирішив, що логічно було б розповісти і про неї, тож сьогодні відео присвячено дружині турецького султана Сулеймана I Пишного, яка відзначалася красою, розумом, музичним талантом та відіграла значну роль у політичному житті Туреччини 1520-х по 1550-ті роки. З її ім'ям пов'язане спорудження багатьох архітектурних пам'яток Стамбула та його околиць. Анастасія Гаврилівна Лісовська народилася у 1505 році, дочка священника з містечка Рогатин на Галичині, нині це Івано-Франківська область, під ім'ям Роксолани або Русинки ввійшла до історії Туреччини як впливова султанша. За легендами, Настю в 1522 році викрали татари під час її весілля. Такі трагічні події на українських землях у той час не були поодинокими. Адже з часу створення у 15 столітті Кримського ханства татари рік за роком спустошували міста і села України, забираючи тисячі працездатних невільників у полон. При цьому загарбники знищували всіх літніх людей та малих дітей, які не могли пішки подолати довгий шлях до Криму, де знаходилися великі невільницькі ринки. Народні українські перекази розповідають, що безжалісні людолови вбивали всіх дітей, чий зріз був менше, ніж висота колеса воза, тобто молодших за 9-10 років. У народній пісні, складеній за часів татарських набігів, співалося: «Зажурилась Україна, бо нічим прожити, витоптала орда кіньми маленькі діти. Маленькі витоптала, великих забрала, на затруки пов'язала, у полон погнала». Подальша доля бранців, яких татари називали ясер, тобто здобич, була страшною. Їх гнали пішки або везли на возах багато тижнів, наче худобу, зі зв'язаними руками та мотузками на шиї, через всю Південну Україну аж до Перекопа. Багато людей гинуло в дорозі від хвороб, нестатків, голоду і виснаження. Найбільш витривалі діставалися Криму, де їх продавали на одному з найбільших тогочасних невільницьких ринків у Кафі, тобто сучасній Феодосії. Там розлучали батьків з дітьми, братів і сестер. Викликає прикре здивування те, що рабів-християн купували не лише вихідці з країн мусульманського сходу, а й цивілізовані європейці. Так, у 15-16 століттях красунь-невільниць з України високо цінували патриції і заможні городяни італійських міст. Вражені красою полонянки Анастасії, її разом з іншими бранками відправили кораблями до Стамбула турецькі купці, які купили дівчату татар в Криму. У столиці Османської імперії красиву українку повітив сам великий візир Рустем Паша, який захотів подарувати її самому султанові. Сулейман І Пишний, який прийшов до влади в 1520 році, продовжив загарбницьку політику своїх войовничих предків, спрямовану на підкорення світу, особисто очоливши 13 воєнних походів. При ньому Османська імперія досягла найбільшої військово-політичної могутності, було загарбано половину Угорщини, значну частину Грузинського царства, Ємен та Алжир. Після приєднання Іраку і встановлення контролю над Перською затокою та Середземним морем на золотих монетах Сулеймана Пишного з'явився напис «Султан двох земель і хан двох морів». Султан також увійшов до історії під ім'ям законодавець. За його правління було видано зібрання турецьких законів. Значну кількість загарбаних скарбів султан витрачав на спорудження палаців, мечетей, караван-сараїв, тобто купецьких готелів, гробниць та інших визначних архітектурних пам'яток. З них найбільш відомими є мечеті Шах-Заде і Сулейманіє у Стамбулі, Салімія у місті Ефірне. Проте турецький купець, який привіз Настю до Стамбула, вирішив сам подарувати красуню султанові, сподіваючись на милість володаря. Так Настя потрапила до гарему султанського палацу Топкапе, турецькою «Будинок радощів», де дістала прізвисько Роксолана. Роксоланами турки, татари та європейці називали усіх вихідців з української Галичини. У середні віки західноєвропейські географи називали роксоланами населення Західної України, вважаючи його нащадком давніх сарматських племен рос-аланів,
та позначали землю Роксолан на тогочасних картах у межах сучасних українських земель. Отож, прізвисько Насті Лісовської, під яким вона ввійшла до історії, означало її етнічну належність – українка. Самі ж галичани, мешканці давнього історичного регіону Русі, називали себе русинами. Іншим іменем Насті у Туреччині стало Хюрем Султан, тобто султанша, яка посміхається, адже посмішка ніколи не сходила з її обличчя. У гаремі дівчат навчали музики, танців, поезії. Серед численних мешканок султанського гарему, темнооких та чорноволосих черкешинок, туркень, персіянок, Настя одразу вирізнилася незвичною для цих країв вродою. За переказами, у неї було яскраве руде волосся, завдяки якому її і помітив серед інших красунь султан. За законами ісламу, султан міг мати 4 законних дружин. Діти першої з них успадковували престол. Настя, на відміну від багатьох мешканок гарему, мала багато шансів стати однією з дружин султана, адже вона не була рабинею. Її не купували на невільницькому ринку, а подарували до гарему, не взявши за це жодної монети. Тож, за турецькими законами, Настя лишалася вільною жінкою. Улюблена дружина султана Роксолана прийняла іслам і стала матір'ю 3 і 2 Сулеймана І. Першого сина Роксолана назвала на честь попередника свого чоловіка, султана Селіма І, на прізвисько Грізний. Дочку вона видала за візира Рустем Пашу, коли тому вже було за 50. Ну, останній вельми охоче породичався султаном. Впливовість Роксолани зростала щодня, і європейські монахи, відправляючи посольство на схід, передусім надсилали гінців до Хюрем Султан, а не до Сулеймана. Роксолана швидко опанувала всі тонкощі державних справ, контролювала видатки з урядової скарбниці, цікавилася торгівлею, тканинами і золотом, карала і милувала. Горе було тим, хто зважувався стати на її шляху. Розплата була швидкою і неминучою. Роки, проведені у султанському палаці, де людське життя не було варте навіть розбитої глиняної миски, стали для султанші доброю школою виживання. Роксолана уславилася не лише мудрістю і розсудливістю, а й жорстокістю. Її ім'я наводило жах на всю імперію. Особливо жорстокою вона була зі своїми конкурентками, іншими султанськими дружинами. Втім, для цього Хюрем були вагомі підстави. Свого часу, коли вона тільки-но потрапила до гарему, тодішня улюблена дружина султана черкешинка Гюльбихар намагалася усіляко зашкодити новій улюблениці Сулеймана і навіть робила спробу отруїти Роксолану. Реваншу Роксолана досягла в 1553 році. За її наказом принца Мустафу, сина Сулеймана і Гюльбихар, головного претендента на турецький престол, задушили у власних покоях шовковим шнуром. Усміхнена султанша не пожаліла і дітей Мустафи. Прокладаючи дорогу до трону улюбленому синові майбутньому султану Селіму II, Роксолана вирішила вбити і 2 інших принців – власних синів. Лише втручання султана Сулеймана, який попередив свого сина Баязеда про небезпеку, врятувало юнакові життя, який вночі втік з палацу Топкапе до Ірану. 40 років Хюрем Султан правила Османською імперією. На жаль, улюблений син не виправдав її сподівань. Пишні бенкети з одалісками цікавили Селіма II набагато більше, ніж державні справи. Його нащадок Амурат, ставши великим султаном, рідко згадував своїх великих предків. Він забув заповіт діда Сулеймана І про те, що ніколи на руських війною не наступати і мечів своїх на них не підіймати. Адже, починаючи з Роксолани, у жилах турецьких султанів текла і слов'янська, русинська кров. Амурат, вступивши у 18 столітті у війну з Російською імперією, війшов до світової історії як султан, що прирік Османську імперію на загибель. Усі вади, які мала Роксолана як дочка своєї епохи, були притаманні не лише цій жінці. Варто згадати її сучасницю, італійську аристократку Катерину Медичі, яка також для досягнення своєї політичної мети не зупинялася перед жодним злочином – отруєнням, вбивством, змовою. До того ж, Роксолана ніколи не забувала, звідки вона родом і хто її народ, тому неодноразово заступалася за долю земляків, що потрапляли до турецької неволі, і докладала зусиль для їх звільнення чи, принаймні, покращення їхнього життя на чужині.
Та навіть Роксолані не вдалося врятувати ватажка українського козацтва Дмитра Вишневецького Байду, страченого за наказом Сулеймана I у Стамбулі. Про зовнішність цієї впливової в Османській імперії жінки дають уявлення два портрети, найдостовірнішим з яких є її прижиттєве зображення у парадному вбранні турецької султанши. По смерті матері султана у 1534 році Роксолана стала управителькою гарему. Після пожежі 25 січня 1541 року в Старому палаці, де розташовувався гарем, вона домоглася його перенесення до султанської резиденції Топкапи, місця засідань уряду. У дні розлуки, а Сулейман зробив 13 військових походів, як я казав, Роксолана і султан листувалися віршами перською і арабською. Збереглося 7 листів Хюрем до Сулеймана, написаних між 1526 53 роками. Писали їх палацові писарі, але деякі мають оригінальні автографи султани. Роксолана запропонувала султанові збудувати мечеть, названу його ім'ям – Сулейманіє Джамі. У ній, до речі, і похована. В останні роки життя Роксолана намагалася не розлучатися з чоловіком. Зиму кінця 1557-го, початку 1558 року вони провели в Едірне, разом повернулися до Стамбулу. За переказами, ще до її смерті султан присягнув не мати більше інших жінок. Хюрем Султан померла 15 квітня 1558 року, похована в мавзолеї, збудованому на подвір'ї мечеті Сулеймана. Сулейман проводив активну діяльність на її честь, по всій імперії збудував велику кількість об'єктів, присвячених Роксолані. Сам султан помер в ніч з 5 на 6 вересня 1566 під час військового походу на Угорщину. Тіло падишаха перевезли до Стамбулу і поховали поруч з Роксоланою. Вшановуючи пам'ять видатної землячки, у місті Рогатині Івано-Франківської області встановлено пам'ятник Роксолані. І нарешті неординарному життю українки, що вершила долі Османської імперії, присвятили літературні твори українські письменники Павло Загребельний та Осип Назарук. Останній у 1919 році створив історичну повість «Роксолана – дружина халіфа і падишаха Сулеймана Великого, законодавця». Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть про це в коментарях. На все добре!